Якщо за часів Януковича контрабанда була Курченка, в основному основний був Курченко, да, то зараз насправді розумієте, що цікаво, що схеми залишились ті самі, учасники цих схем залишились ті самі. І навіть не зовсім нові люди прийшли і встали на ці схеми. Тому що якщо говорити про тим схемам Курченка, які до сих пір діють, да, то на них зараз працює його фактично партнер Ставицький. Через представника в Україні такого собі депутата Онищенка. От вони працюють, схеми Курченка до сих пір існують, зокрема в цих портах. Зараз їх, на них працюють підприємства цього самого Онищенка. Насправді всі ці схемщики, не могли би працювати, просто не могли би працювати, якби б у них не було б потужного даху. В даному випадку я знову таки назву прізвище. Тому що тут насправді назву прізвище навіть тому, що вважаю за потрібним, що озвучити, щоб не було дискредитації того самого керівника СБУ Наливайченка. Тому що насправді ця ситуація, яка зараз створена, і контратака створена для того, щоб повалити його з посади керівника СБУ. Бо в нього є такий заступник Артюхов, який якраз і займається кришуванням цього контрабандного бізнесу, який якраз і знову-таки претендує на посаду керівника служби СБУ. Розумієте, причому про що це, які цифри це свідчить? Про це свідчить офіційні цифри. Якщо ми побачимо по статистиці прихід бензину в Україну за кордону, а також виробництво бензину в Україні, і порівняємо з роздрібною торгівлею, вийде, що роздрібна торгівля набагато вищі об'єми, набагато більше. Звідки виникає цей бензин, звідки він приземляється, тобто з яких небес? Насправді, відповідь проста. Це контрабандна складова і контрафактна складова. І ємкість цього ринку, ну, десь мільярд доларів в рік. Тобто цього нелегального. Це насправді дуже великі кошти. Тут я перенесуся короткочасно на зону АТО, на окуповану територію. І знов-таки підтримую слова Антона про те, що там також процвітає контрабанда. Так от, на жаль, це все єдина схема. Єдина схема, тому що ті самі люди кришують, той же самий Артюхов, що кришує проти, що кришує зону АТО. Ті самі, знов такі, особи забезпечують зв'язок системи. Тому що, якщо ми говоримо знову таки про той клан Іванющенка, який тут залишився, менеджери трошки нижчого звіна, то вони якраз забезпечують всі ці процеси. І якщо тут згадувалося місто Таріс і неіснуюча шахта, то я згадаю, хто є депутатом від цього міста Таріза. Від міста Єнакієво, від міста Углігорська, якого ми також нещодавно втратили. Це є такий собі пан Недава, Олег Недава. Це Олег Недава, менеджер Юрія Іванющенка. Причому ви знову-таки можете подивитися величезну масу публікацій про його діяльність з часів Януковича, тому що він був офіційною людиною, яка прикривала бізнес Іванющенка. У багатьох корупційних схемах підприємства, які фігурували, він був там або засновником, або директором, або керівником наглядової ради. Тобто це досить таки відоме прізвище. Це людина, знов-таки, братів Аврамових. Тобто це та частина частина банди клану Іванющенка, яка діяла по бізнесових і корупційних схемах. Так ось цей Недава зараз народний депутат. Чому? Тому що знов-таки його прихід в цей блок забезпечила оця контрабандна тема. Забезпечили брати Аврамові і пан Артюхов з СБУ. Далі, це ще далеко не все. Якщо у Іванющенка його бізнес забезпечували брати Аврамови, ну, тобто, фактично були просто з тими людьми, які світилися, до 2009 року, до речі, ніхто не знав бізнес Іванющенка, знали бізнес Аврамових. Насправді, це були просто його менеджери. Але якщо Аврамови і Недава забезпечували його бізнес, то такий собі пан Анатолій Зуй віддавна забезпечував його кримінал. Тому я тут заявляю про мафію, заявляю про чіткі зв'язки. Тому що тут інтереси держави України відступили перед контрабандними інтересами. І Служба безпеки, замість того, щоб розслідувати і притягати до відповідальності Зуя, не притягає, тому що він забезпечує контрабандний оборот для пана Артюхова в зоні АТО, а брати Аврамови, його партньори найближчі, в зоні Півдня, Південних портів. Тому насправді це дуже серйозні проблеми. Тому я вас всіх прошу звернути про це максимально увагу. Хочу, до речі, також зауважити, що розумієте, насправді всім цим мафії дуже важливо, щоб структура стабілізувалася, щоб ніхто не заважав, щоб не було ніяких скандалів, щоб ніхто не зупиняв ці судна,
щоб ніхто не говорив, що хто за цим стоїть і хто цим патронує. Я вам скажу, от нещодавна атака на МВС була саме з цих причин. Тому що МВС в цих справах робить. Вона зупиняє ці суди. Добровольчі батальйони МВС грають дуже серйозну роль в зоні АТО, тому що в основному вони піднімають скандали і не дають вантажам проходити через територію України в зону непідконтрольну Україні.